Так, зараз здивимося ітоги акції. Ще сам не знаю, яке місце в мене ще не заходив. Ну і зараз подивимось, ж, яке я зайняв такими усіями. Е, ушло більше 10 тисяч усілінь, просто так улетіло, так сказати. Ну, такий був експеримент, зараз узнаємо, що і як. Також, ребят, пожалуйста, підтримайте мій канал, підпишіться, хто не підписаний. Также спасибо тим ребятам, які вже підписалися на канал. Так, іде загрузка, як завжди, швидко не, не загружається. Так, і дивимося. Охота за реліті чемпіонат Ну, Тут, зрозуміло, перше місце, так як у мене всі риби були на 12 звзд. Тут, зрозуміло, що перше буде в мене по-любому. Так, далі тут ще новиночок всяких. Зубитє Срізівної моря. Удочки тут. Так. І що? І нічого. Нічого, ладно, поки ждем, що прийдуть мені награди. Почитаємо, що нам тут пишуть. Іде зараз визов якийсь у нас. Опа, на колекціонер снастій. Нічого. Є щось... Новеньке, щось, щось новеньке, ребят. сейчас дивимося. Чемпіонаті зайняв перше місце. Молодець. Так, колекціонеры сна... снастей. Так же йде два дня. Добудьте удочку. Ой-ой-ой. Амазонка, Лохнес. Усхватки победите. Йо. Так, акула бик. Так, в целом дивимося на яких локаціях. Локація Лохнес, Локація Амазонка. Звісно я брати в ній участі не буду. Хватить з мене вже я поучаствував так сказати. Мені з мене хватило по зав'язку. Рибальська битва, большой турнір. Также йде визов. Награди, понятно, удочки, по 100 усіленій. Так, далі дивимося, що тут ще нам пишуть. Так, за визов по 2000. Отлічно дають. 50 000. Також треба у поєдинку. Волить 11 звзд, 12 звзд. Епічна на 3600. Вилов акула бик на 12 звзд. От Так Так що не розслабишся особо в цій грі ніколи. Разработчикам мало срубили вони на предыдущій акції. Вони, давай, срублювати тут. Не дають нікому розслабиться, так сказати. Так, рибацька битва. Ну і покажу зараз вам чемпіонат предыдущий. От Махі-махи. 12, 12, 12. Самі 12-вюзочні риби були. І не забрав я там останньої Награди. От такі, в общем діла. Ну все, поки що заканчую, поки що ну, награда не приходить. Як прийде награда, сніму отчотик. Ну, нікому, нікому я не совітую так і так прокачуватися. Тож це неправильно, це взагалі неправильно. Ніяке місце, ні перше, ні друге, ні третє не стоїть того, щоб отак прокачатися. Того, що це. Я коли прокачався з 39 уровня. У мене була відкрита Амазонка. Я відкрив Лохнес, Сріземне море, Бар'єрний Ріф, Лінгенфьорд, Кейптаун. Пооткривав ці всі локації. То І в мене там зараз тупо немає риб. Це неправильно. Максимум за акцію, якщо є нормальна акція, відкривайте тільки один водойом, не більше. Після того як ви туди добуваєте приманки, більш-менш вже у вас всі відкриті риби, у вас приманки більш-менш прокачені, або у вас просто є приманки. Тож, якщо у вас прокачені, у вас буде вже 150 уровень. Тобто, якщо ви бачите, що у вас багатенько приманок, всі є легендарні риби, тоді тільки ви підбираєте акцію і відкриваєте слідуючий водойом. За одну акцію, один водойом, не більше. Тоді у вас, у вас буде йти гра стабільно. Ви будете проходити іменно, більші турніри. Ось, Наприклад, так, як я покривав всі локації. І в мене вже є акція, яка йде на Лохнес і Амазонки. Тобто Амазонка в мене тут відкрита, але у Лохнес ще не має взагалі приманок. Тобто мені ця акція тепер не йде. Так що. Так що не, не спішіть, не проквачуйтесь. Якщо б я не тратив так втратив би, то в мене вже було б по 4-5 тисяч усилінь накоплених. А я їх просто взяв і слив і завдання не виконав. І усилення усіллення так сказати. Не знаю, яке ще місце, не хочу дивитися і заходити. Дождуся поки прийде мені сюди. Потім покажу вам уже, яке місце, не знаю. Чи друга, третя, чи четверта, чи яке там вони мене скинули під кінець. Так що узнаємо. Ну, все тоді, як прийде, покажу уже результат. Тук там приходить моя награда на моєму Твінкові. Зараз ми знаходимося також на моєму другому Твінкові. То є, і зараз дивимося, який же тут колекціонер. Також він знаходиться на Охнес. І на Амазонки. Ну і що тоді? Значить, пробую зараз проходить при вас е, большой турнір. Якщо прийде мені уже награда там, мені тут напишуть, що ігрок такий-то зайняв якесь місце. Ну, а я зараз трошки порибачу тут. Так, ну нічого, так, зразу я попробую попроходити більший турнір. Нам тут Йо-маю. -йо. Так, перві. Без награди, награда, награда. Награда. Блін, та хоч би всунули сюди по 10 усилінь. Ну це капець. Знаєш, що таке робити? То, то є тупо, зря так і грати, то є нічого не получать. Жесть просто. Ну нічого, зараз спробую, подивлюсь, які взагалі риби. Ага. Треба поймати аж три риби, офігеть можна. Це вже просто. Так, 5200. Не знаю ще які риби, ну, стільки по очках, яких треба тягувати. Так, 500. 3500, нехай буде. Всегда треба запам'ятати, які риби стільки очков, щоб в наступний раз тоді е, витягти. Таксуна 70%, я думаю, сработає. О, витягом 3, 299. Непоха рибка, неплоха. Так, 500. Рапаїма. Зараз ну, не буду тратити усилення. Я думаю, він вже не витягне. Надіюсь на це. І зря усіння трати не буду. У мене тут їх небагато. 200 удачі, 400 того. Так, рапа їма на 4400. Думаю, буде побіда. Сиграю зараз до, до першої награди і на цьому закінчу. Снімати вже. Також пишіть, чи інтересний вам такий іменно формат прохожіння. Так, перший є. Спасибо, нічого не дали. Жесть. <laughs> да. Не хватило в них ума вставить там якісь хоча б плюшки. Так, заповнили, що міфічні рибки у нас йдуть по 5. Ні. Не дуже хоче попадатися. 4900. Неплохо так. 5000. Отлично. Ну, сонар, конечно, отрабатываю своє. 70% сонар. Трошки допомагає, конечно, в грі. Ну і плюс удочка звісно. конечно, не забуваємо, що удочка сьомого уровня. Так, акула-бик у нас требують на. 12 звёздій. 4 200. Мені щось не не попадається, ну, кува бик нам. Да. 5500. Ну, він, конечно, виграв. Молодець. Безспорно. Хм, 5 000 да, ну красавчик, так. Да. Не поспориш, даже мої шості уровні і удочка, тобто, не помогли. От так, а не так. Так, бронзовая награда дають нам. Ну, да, не так все легко і просто, як думається. Сьомі уровні, звісно, не допомагають. Арапаїма. 3, 11, 3, 4. Ага, міфічна, три, два. Зараз попробуємо підтягнути трошки удочку. Не, не підтягується удочка. Облом. Що, пробуємо ще раз? А що ж? Странно, конечно, дуже странно. Шості уровні, блин, удочка і. Не допомагає, не допомагає, да. Так, зараз швидко витягнемо. 5400. І, кстати, якщо ви помітили, як я витягував акулабык, вона требується на 12 звезд то видно, що вона ну, по очках саме менше, ніж остальні риби. То вже явна накрутка на те, щоб ви не витягли на 12 звзд. Тобто вона, вона бере саме, саме менше. Ось Арпаїма 5 5300, а вона єлі-єлі витягне на 500 був. То очередна накрутка від наших розробників. Спасибо їм велике, так сказати. Жесть просто. Так, усліні мої улітають. Удачі вже 193 залишилося. Дивимось далі. Що тут і як тут зараз буде в нас. Ігрок Олег, звісно, извиняй, Ну, це игра. У тій акції я не участвую, то я заходив. Одну побіду комусь подарив, а тоді в мене щось там треба мені було йти, то дві ще не встиг було віддати. Так, золота акулабик. Зараз подивимося, яка буде брати. Так, золота дорада. 5200. Надіюсь, хватить. З нами грає рибачок. 500. Так, 3600 нормально по очках, тоже. 3600. Ну, 3300 сонара не мая, то есть. Так, и акула ну-ка. Что такое? Так, была пропала связь у меня. Ну, вспев я, тогда, там оставалось 10 секунд, вспев я вскочить и забрать... ну, Витягти ще одну рибину і забрати награду. Так, прийшло мені сообщення, як бачимо в клан, що якесь місце я там зайняв. Ну, зараз включу і подивимося. І що там? Ура! Зайняв перше місце в особища охота за раритетами. Ну, сразу скажу, що воно того не стояло, щоб займати перше місце. Взагалі не стояло. Потратити кучу усилень, відкрити кучу водойомів, остатися на тих водойомах без приманок і так далі. Ну, все, зараз перехожу і дивимося. Ну все, перейшов. Ну і дивимося зараз. Закланові війни перше місце. Спасибо. Ну, Охота за раритетами, нагадую за перше місце. Тисячу усилень Удачі, тисячу сонара. Дві удочки шостого уровня на Флоріду. Одна удочка на Ганстерві 6. П'ять больших. Так, большой пакет 5 штук. І п'ять легендарок на вибор. Ну і забираємо. Так, удочка одна. На легендарку. Есть. Друга удочка. На Флориду. Также на легендарку. Ну, та ничего. Можно скупать на легендарку удочку. І на Ганстервил. Так, мифично. Есть. Забрали. Ну, тут я буду открывать быстро. То есть, так. Сразу нам валять новинки на наші нові водойоми. Дали легендарку на другий водойом. Далі другий. Дали налогне новинку, легендарочку. Ну і тут купу-купу. В общем, новинок всяких. Так, третій. На Амазонку. Дальше. На Середземно море І тут також на другий водойом. Забираємо тепер саме важні награди, легендарочки. Сразу забираю ту, якої в мене немає. То є раз, єсть. Далі йдемо. Друга. Так, забираю ту, яку немає. На Кейптаун. Єсть. Дальше забираем. Третья по счету, наверное, если не ошибаюсь. Ну, тут даже не знаю. О бог мает Ну, заберу на риф. Дальшенько идем. Блин, ну тут у есть печалька. Еще одна последняя. Также есть у Тоже печалька. Ну нічого, що є, то є. Що, як кажуть. Дають нам тут ще всякі плюшки із нових водойомів, які мені вони не нужні. Бронзова награда. серебряна награда. На Середземне море пачечку получив. Забираємо. рів теж пачку получив. На Лінген тоже пачку. наконец то все. Такі, в общем, ребята, ітоги по цій акції. Взяв я перше місце, ну. Ну, воно того не стоїть, сразу скажу. Не стоїть воно того і трошки. Це я так поучаствував, щоб просто показати вам. Тобто, як воно, що можна взять, то Тобто, реально, реально накопити кучу усилень. Реально і ну, нормально, то є, навіть без доната. Ну, саме я ж кажу, саме правильніше це буде прокачувати на один водойом. Тобто одна акція. Якщо хочеться в ній участвувати, відкривайте только один водойом. І все. І максимально своє місце займаєте. Якщо це топ-100, значить топ-100. Якщо топ-20, топ-50, то значить так і буде. Тобто не стрибати вище своїх сил, не відкривати кучу водойомів, як я. Ну, зараз подивимося по, по рибам. Начну з Cape Town. Так, однієї тільки немає. Лінген. Дивимося. Є усі риби. Ріф немає двох. Середземне море Двох немає. І Охнес. також немає двох. Отакі От ітоги. насипав трошки приманок. Так що, що тут тут і є. Все. Всім спасибо за просмотр. Підписуйтесь на мій канал і всім пока.